З власних джерел журналістам М-студіо стало відомо, що днями в Мукачівському дитячому садочку навчально-виховного комплексу дошкільний навчальний заклад загальноосвітня школа першого ступеня гімназія отруїлися діти. Йдеться про виявлення у вихованців гострого кишкового інфекційного захворювання – сальмонельозу. Швидше за все діти отруїлися молочними продуктами. Інформацію підтвердили у обласній дитячій лікарні міста Мукачева. Була одна дитина, зверталася амбулаторно, вона в лікарні не лягала, там середні важкості. А так не поступали. Сальмонельоз виявлений, але то вже питайтеся там в адміністрації. Ми в робочому порядку, одна дитина, це не спалах, нічого. У нас ходить більше двох дітей, ми повідомляємо по будь-якому випадку, навіть якщо ГОРВІ. З власних джерел нам стало відомо й те, що постачальником продуктів харчування НВК є підприємство, близьке до начальника муніципальної поліції Мукачева В'ячеслава Романа. Пан В'ячеслав вже спростовує причетність до інциденту. Варто додати, що отруєння спалахнуло ще кілька тижнів тому. Це підтвердила мати вихованця дитсадку Марка, в якого після сніданку чи обіду в закладі почалася рвота. Тошнило і разова рвота була. І все, і на цьому все, так? І це коли було? Минулий тиждень чи позаминулий тиждень. Завідуюча ж дошкільного закладу всю інформацію спростовує. За її словами, ніхто не труївся, всі діти здорові. Так само все спростовує і начальниця управління освіти Мукачева. Нема ніяких офіційних аналізів або офіційних підтверджень того, що діти отруїлися молоком. У нас постачальник централізований всіх молочних продуктів до всіх дошкільних навчальних закладів міста Мукачева. І якби було отруєння молочними продуктами, то це було не в одному садочку. На даний момент ми володіємо такою ситуацією, що це є ротовірусна інфекція, але поки що ще перевіряється. Тож чому керівництво закладу і мукачівські чиновники не визнають ситуації, що склалася, нам невідомо. Чому ж діти споживають неякісні продукти та хто подбає про їх безпеку? Висновки за правоохоронцями. А ми, в свою чергу, будемо продовжувати з'ясовувати обставини інциденту.